Село Городець, що на Володимирщині, відоме багатими літературними традиціями. Свого часу тут працював класик польської літератури Юзеф Крашевський, пройшли юні роки поетеси Галини Гордасевич. Тут народився поет і драматург Аванір Коломієць. Зберегти і примножити культурну спадщину краю має на меті мистецький проект «Городецький автограф». Так сталося, що в середині 19 століття такий закуток Полісся був свідним центром. І здавалося, що сам Бог своїм перстом казав на цю точку планети, щоб збиралися тут такі видатні люди всіх часів, які залишилися до культури. Урочисте відкриття меморіальних дошок письменникам лауреатам Шевченківської премії – це вже традиція городецького автографа. Четверта дошка присвячена Степану Сапеляку, відомому українському письменнику. Сьогодні ми її відкривали, меморіальна дошка, який був учасником городецького автографа. І п'ята дошка присвячена Олексію Дмитренку, який також був у нас учасником городецького автографа. Серед почесних гостей городецького автографа – фотохудожник професор Василь Пилип'юк. Тутешній книгозбірні він подарував півсотні своїх книг. Чекає на вихід із друку 102-га про Уманську Софіївку. Стою сьогодні і мені аж лячно стає дивитися на цю сторону сцени. Нормальна людина не може стільки зробити книг, але це половина тільки. У відповідь громада села присвоїла Василю Пилип'юку звання почесного громадянина Городця. Бібліотекарі в рамках літературного свята презентували гостям історичну експозицію «Городецькі стежки відомих людей». В тому числі багато уваги приділено родині Урбановських, це відомий рід 19 століття. І Йозефу Ігнацію Крашевський, польський письменник, художник, музикант, дослідник, який деякий час тут жив і залишив багато фактичного матеріалу про Полісся, про Городець, зокрема. Рівненська письменниця, авторка нестандартних книжок Олена Медведєва привезла до Городця першу сторінку Євангелія від святого Марка. Вона вишита вручну українською мовою. Загалом книг має бути 4. Сьогодні я лише презентую, тому що на цій землі вишивається вже українське слово. Я знайшла тут рідних рідні душі, які також займаються цим мистецтвом. Мені хотілося просто привітати їх сьогоднішнім світлим святом. А взагалі книга, як правило, вишивається до року, можливо, навіть більше, тому дивлячись, який об'єм сторінок. Вже традиційно гості городецького автографа поповнили колекцію місцевого літературного музею власними книгами та фотографіями. Наприкінці свята відбулося спілкування інтелігенції села з відомими митцями. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».